Ні, саме основне, пацани, це діалог. А наприклад, що ти його гостиш чаю? Так мені за це, я тобі не потрібно вести діалог. А ще чай був гарячим. Незалежна громадська. А яка це незалежна? Обласна. Обласна, це кому? В Ядосі це додаєте? Ні, не до Ядосі. Преса не дріши. Преса не дріши. Це посвідчення показати чи що? Не треба їх кормити. Не керніть. Ви не кормите. А вони що, без народу кричать? То я закликаю, щоб він не прийшов. Він не прийшов. Давайте ж ніякі провокації на сьогодні. Якщо вони не почнуть, то ми ніколи не почнемо. Вони теж не зробили, воно нічого не прийшло. Носом донизу, а душу до гори. А ви цього не хочете робити. Вас вдома батьки і матері такі самі, як ми. Ви живете в квартирах, ви живете так, як ми. Коли вони прийдуть у нас, ми їх накормимо, напоїмо чаєм, вигріємо і вирішимо. Мені шкода, бо в мене ж такий дід. А якщо він, дивіться, в мене пуста голова. Коли він оцей дубінкою буде бити мені по голові, вам не буде мене шкода? Мені всіх шкода. А як наїсться, то буде мати більше сили. В чому справа? Ти що, давайте, може, ЧК пацанам розставити? Хлопці, вони так не погано вилили. А ніхто не провокує, в них робота, вони виконують свою роботу. В них душі не те. Їм зараз кажуть нас розганяти. Вони будуть бити, але... Але чого ви служите одній людині, а не народу? Ви ж служите людям, а не отброскам, які нам, які вони довели, щоб ми тако стояли і мерзли цих зверцях. Не виконуйте злочинних наказів. На в Києві такі ж самі хлопчики в памперсах стоять. Ви розумієте це чи ні? Ну, давайте так, поки ребята, ту сторону, ми по цього, як відбуваєте переговори. Не ведіться ні на які провокації. Ні в якому разі. Ми рискуємо, все. Чекаємо результатів Верховної Ради.